Як безкоштовно отримати гроші на бізнес від держави у сумі до 90 тисяч гривень, розказую в цьому відео. Якщо тобі актуально дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. У цьому відео обговоримо безповоротну фінансову допомогу від служби зайнятості для відкриття підприємницької справи для безробітних. Часто глядачі мене запитують, що раніше була така допомога, коли підприємцям виплачували кошти, коли вони ставали на облік в центр зайнятості, для того, щоб їм було легше відкрити свою справу. Чи є зараз таке, чи чимось воно передбачено? Так, такий вид виплати зараз є. Він передбачений наказом Мінсоцполітики від 15 червня 2015 року. Посилання на наказ, як на перше джерело, для того, щоб ви змогли ознайомитися, як завжди, залишу в описі під цим відео. Згідно наказу Мінсоцполітики, є два види виплати безробітним. Варіант номер один, коли вас звільнили з роботи і ви зареєструвалися як безробітний, ви маєте право отримувати виплати від служби зайнятості протягом 12 місяців. Сума виплат складає від 50 до 70% від суми вашої заробітної плати. Другий вид виплати – це саме виплата починаючим підприємцям для відкриття власної справи. Саме в другому випадку, коли ви повідомляєте центр зайнятості, що хочете зареєструватися підприємцем та почати власну справу, центр зайнятості формує комісію. В цій комісії ви презентуєте свій бізнес-план, та комісія приймає або ж не приймає рішення про виплату вам певної суми коштів. До речі, звертаю увагу, що на моєму каналі вже є багато корисних відео для підприємців, особливо для починаючих підприємців. Зокрема, актуально вам буде переглянути відео «Все, що треба знати про фізичну особу підприємця». Посилання на це відео залишу в підказці. Станом на зараз сума виплати від центру зайнятості для відкриття власної справи становить від 20 аж до 90 тисяч гривень. Сума виплати чи 20, чи 40, чи 50, чи 90 тисяч гривень буде залежати від вашого бізнес-плану та від того, як ви презентуєте цей бізнес-план комісії в центрі зайнятості. Щоб взяти участь в цій програмі, потрібно відповідати наступним критеріям. Перше – це мати мінімум 2 роки робочого стажу. Другий критерій – це коли ви ні разу не отримали виплати від центру зайнятості для відкриття власної справи попередньо. Третій критерій – ви обов'язково мусите бути звільнені або за власним бажанням, або за згодою сторін. Не можна бути звільненим з вашої вини. Четвертий, останній критерій. Протягом останніх 24 місяців ви не були зареєстровані ані як ФОП, ані як юридична особа. Розглянувши ваш бізнес-план, центр зайнятості зобов'язаний зробити виплату на рахунок вашого вже зареєстрованого підприємця протягом 14 днів з дня прийняття позитивного рішення. Звертаю додатково увагу, що виплата здійснюється саме на підприємницький рахунок, а не на рахунок фізичної особи. Тобто ви обов'язково зобов'язані або зареєструвати ФОПа, або юридичну особу. До речі, важливо також знати і те, що допомога центру зайнятості не обкладається податком та не оприбутковується. Це означає, що вам не потрібно з цього ані платити податок, ані звітувати ніде про отриману допомогу. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним і ти зможеш скористатися допомогою, яку безкоштовно надає держава. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені їх в коментарі. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.